У лікарні її питали два рази, вона не розказувала. Аж третій раз вже її добре настрахали. Тоді вона сказала, що то в неї того, що в неї була та родичка якась з Італії. 58-річна Надія з села Глинська намагалася приховати свою хворобу не лише від односельців, але й медиків. Цілий тиждень пацієнтка із COVID-19 пролежала у звичайній районній лікарні. Коли ж діагноз виплив назовні, лікарям довелося закритися на самоізоляцію просто на робочих місцях. В контакті, по-перше, були працівники, які медичні, які, ну, лікуючі лікарі, медсестри, які робили призначення, відповідно, молодші санітарочки також, які прибирали кімнату. Ну і ще одна жінка, яка лежала в палаті, відповідно, двоє було, лежало їх на лікуванні. Вже після смерті Надії лаборанти підтвердили, що забудькувата пацієнтка заразила як мінімум двох лікарів. Виявлення позитивного пацієнта в стаціонарі, не ковідівському стаціонарі, він розглядається як і під вогнище, всі медичні працівники беруться під спостереження, і всім їм набираються аналізи на коронавірусну інфекцію. Двоє медиків мають позитивний аналіз на ковід і перебувають на лікуванні в легкій формі. Протягом тижня до львівської інфекційки із коронавірусом госпіталізували 35 медиків. І це лише початок, зітхають чиновники. Основна причина інфікування медиків – це є все-таки неповідомлення пацієнтами, захворівшими особами про те, що вони мали контакт з коронавірусними пацієнтами, чи вони самі повернули за кордоном. В більшості випадків це недостатній захист на момент контакту з коронавірусним пацієнтом. У селищі Рудному, яке розташоване буквально в 2 кілометрах від Львова, довелося закрити на карантин сімейну амбулаторію через масове зараження. Рудненська амбулаторія, в якій обслуговується більше 6 тисяч людей, тепер офіційно визнана вогнищем небезпечного COVID-19. Саме тут заразилися на коронавірус аж 4 медики. Двері закладу тепер зачинені не лише для пацієнтів, але й для самих працівників. У поліклініці, якій підпорядковується амбулаторія, підозрюють, медиків заразила пацієнтка. Сімейна лікарка приходила до неї додому. Ми думали з одного вогнища, бо там обстежували людей. Зараз ми з'ясували, нам дали інформацію, що в Рудно померла жіночка старша. І померла вона в інфекційній лікарні. Перед тим лікар у неї також, та, яка знаходиться зараз в стаціонарі, оглядала ту пацієнтку. Більшість мешканців навіть гадки не мали про зараження лікарів та шоковані закриттям амбулаторії. Тепер усі консультації з медиками проходять у телефонному режимі або ж у найближчій поліклініці у Львові. Ні, я не чула, я то від вас перше слово чую. Я не чула, бо я так сиджу вдома. Ну, треба людям бути більш обережними, не ходити, сидіти вдома. Спеціальні захисні костюми мають лише ті лікарі, які працюють безпосередньо із хворими на коронавірус. Усі решта задовільняються звичайними респіраторами та дезінфекторами. Навіть коли ви читаєте сам наказ Міністерства охорони здоров'я 722, він не завжди гарантує навіть тим працівникам, які є в захисті і проводять дослідження ПЛР, 100% їх захист від даної інфекції. Знаєте, на одному білборді написано: «Сиди вдома, захисти лікаря». Мабуть, це правильно. Як саме убезпечити усіх лікарів від масового зараження вірусом, наразі українські чиновники відповісти не можуть. Лише просять населення суворо дотримуватися карантину. Тоді випадків інфікування буде набагато менше.